Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн. Ласкаво просимо до пекла чи до авдіївських териконів, які вже стали пеклом для російських окупантів. Про ситуацію в місті та про бої на його околицях розповідає і військова влада, і військовослужбовці, які в цілодобовому режимі нищать ворога. Про шанси великої втечі російських кораблів і останні дані про підбитого Павла Державіна, про атаку невідомих дронів у російському Сочі та про не завжди очевидну для українців користь від такої ранкової бавовни на морському узбережжі. Більше про події 598-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Ворог горить і палає на Авдіївському напрямку, але попри будь-що намагається виконати нову вказівку з Москви – захоплення усієї Донеччини до кінця цього року. Про плани окупантів повідомив Віталій Барабаш, керівник міської військової адміністрації Авдіївки. Каже, ворог свідомий, якщо йому вдасться взяти Авдіївські висоти, далі буде легше йти на Покровськ та наступні міста Донецької області. Але чи здатні росіяни рухатися вперед, якщо в околицях Авдіївки втрачають окупантів сотнями? Лише за 3 дні свого наступу ворог втратив боєздатність 4 батальйонів. Про це в коментарі виданню Washington Post розповів командир 59-ї механізованої бригади ЗСУ Вадим Сухаревський. Навічно гарних росіян, які засмагають на авдіївських териконах, знімають українські дрони. В Інституті вивчення війни зауважили, російський наступ мав продемонструвати перехоплення ініціативи у ЗСУ, але зазнає невдачі. Це, мабуть, перша ніч, яка от минула, що по місту не били вони з авіації. Всі попередні ночі гатили, мінімально було там за ніч 8 авіаракетних ударів, минулої ночі було 13, сьогоднішньої ночі, скажімо так, умовно, ніч пройшла по місту спокійно, чого дійсно не скажеш про позиції навколо міста. Там бої не вщухають взагалі ні вдень, ні вночі, гатять з усього, що є в них в наявності. Стрілецькі бої, та сама вже згадана артилерія, система РСЗВ, град, міномети, і авіація. Авіації дуже багато вони використовують. Війна з ворогом триває не лише на Східному чи Південному фронті. Постійне протистояння у морі нікуди не зникло. Речник військово-морських сил ЗСУ уточнив дані щодо уражених днями російських кораблів. У ВМС наголосили, наразі не мають підтвердження, що вдалося підбити носія калібрів бляшанку «Буян». А ще повідомили, під удар невідомого морського дрону нової модифікації потрапив буксир Ніколай Муру, а патрульний корабель Павел Державін був підбитий двічі, тож зараз вшивається у бік Росії. Після низки морських атак ворог перекинув до порту Новоросійська третину всіх кораблів Чорноморського флоту. Але чекати масової втечі з Севастополя ще не варто. Ход Чорноморського флоту з Севастополя, з Криму, евакуація чи щось таке, буде мати дуже серйозні такі ідеологічно-моральні наслідки для Російської Федерації. Вони будуть тримати Чорноморський флот максимально довго. Я не очікую, скажімо, такого миттєвого, ісходу з порту Севастополь, з пункту базування. Хоча, опять же, по факту, найбільш свої спроможні кораблі і підводні човни, які стріляють по нам ракетами «Калібр», вони з Севастополя вивели до Новоросійська. Вот, еще один, 4-й. Вон, братан, вон. 4-й, я его с раку ебал, блядь. Ага. Уебал, блядь. Вон пелена, блядь, с ВВС идет. Вон еще один. Вон вдалеке черное пятно. А це вже наслідки так званої СВО для мешканців російського Сочі. Зранку суботи московити почули зо 50 вибухів. В окремих домівках зникало світло. Не долетів.
Вороже міністерство нападу заявляє про атаку безпілотників. Твердять, що всі збили над узбережжям. Чи є позитив для України навіть від таких спроб атак? Підлітають з моря, тобто, значить, це треба оминути ледь не весь Крим і далі якось вийти з боку моря. А тут, мабуть, змогли долетіти тільки під ранок, або в принципі це і було таке завдання. Ну, така от, можливо, тестують тактику, коли росіяни найменше готові відбити якусь атаку. Ну, якусь частину ППО тепер треба відволікати і на Сочі, і на Адлер, і там якихось там, ну, от бачите, дійсно, це ж якась установка відпрацювала по них. Тобто, значить, ця установка буде стояти десь біля сочинських пляжей, а не буде стояти там десь під Авдіївкою. Тобто, ну, в принципі, для нас це позитив. Хай собі ганяються за якимись там отакими групами українських дронів, які так чи інакше кудись та й прилетять. Цього разу їм вдалося збити, наступного разу не вдалося. Еще, походу, летит вон вдалеке. Олексій Пасак, 5 канал. Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на П'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших ефірів, а нас буде бачити все більша кількість користувачів Ютубу. Війна посадок. Відколи на початку літа бригади, які тримали оборону на Запорізькому напрямку, пішли вперед, тут цілодобово точаться бої за кожні 100-200 метрів посадок. Бо саме посадками просуваються штурмовики, вибиваючи ворога з глибоких окопів. Як розпочинався наступ в околицях населеного пункту Роботине, яка з бригад гвардії наступу пішла вперед і з якими труднощами стикнулася. У матеріалі Ольги Калиновської. Пацаны сказали, все выходим! Пацаны! Выходим! О, сюда подъезжает! Он прям сюда! Це кадри першого штурму посадок на південь від населеного пункту Роботине на Запоріжжі. Працюють бійці бригади «Карадах». Ці нацгвардійці одними з перших на цьому напрямку пішли вперед. Пройдешь на. Війна посадок? Да. Да, реально, мы воюем, ну, я не знаю, за посадки это точно. Ну, полях заміновані. Потом хай хоть кто-то мені запретить поїхати нарізати прицеп дров. Це нині 21-річний Костя жартує, згадуючи свої перші штурми. Коли ж група застрибувала у ворожі окопи, у більшості випадків було не до сміху. Братан, треба турнікет накласти. Падай. Давай. Поможи, блядь. Давай. Прикривайся. 120 приходів танка словили. На протяженности, наверное, позиция вот так, наверное, 50 и вот так 100. Оце їхній, так? Да. Ну, 72-ка? Я, чесно вам не скажу. Ось він, один з російських танків, який уже ніколи не стрілятиме. А може це саме той, який намагався вибити з окопів штурмовиків. Тут його і підбили, а потім розібрали на запчастини. Деталі армійцям потрібні завжди. Саме тому підбиту техніку за найменшої змоги бійці забирають у тил. І щоб і не заважало, і далі, можливо, десь будуть якісь відновлені деталі або ще щось. Трохи далі ще одна броня окупантів, на якій бійці 15-ї бригади Нацгвардії свого часу встановили синьо-жовтий стяг. Так працює штурмова бригада «Карадах». Штурмувати ці посадки було тяжко, згадує Костя. Все довкола було заміновано. Росіяни контролювали панівні висоти, нацгвардійці наступали знизу. Типова ситуація для цих місць. На броню! Великою проблемою було щільне мінування. Через нього тут загинуло чимало бійців і техніки. Що я бачу? 90% мінування противника стоїть незйомно. Його не можна зняти. Його потрібно тільки підірвати. Бували випадки, згадує Хмурий, що в суміжних підрозділах пропадали цілі групи. Відступаючи, росіяни мінували окопи, а коли туди заходили бійці, підривали вибухівку. Але й окупантів тут ліквідували чимало. Десь навідмінно спрацювала артилерія, десь штурмовики, десь танки, БМП та дрони. Бедолага, там было сюда приходить.
Теперь вот это ставят. Нацгвардійці називають його «Борода», бо це майже все, що залишилося від окупанта, який прийшов на українську землю. Його рештки на поверхній землі, а не в ній. Частину ліквідованих росіян бійці закопали. Забирати своїх окупанти не рвалися. Там и трупы их нет, что вонь стоит такая, что никому русским оно не надо, а нашим... Не мы их сюда звали. Петрович. На беттеры. Все пригодится. Російська версія. И по ним же будем, да. Тут досі, через більш ніж 4 місяці з початку наступу, бійці збирають по окопах російську зброю.